Лабораторія працює в цеху водопостачання комбінату імені Ліча групи «Метінвест». Завдяки сучасним апаратам фахівці досліджують воду, якою охолоджуватимуть машину безперервного литя заготовок номер 4. Пані Олена працює з турбідиметром. Прилад вимірює каламутність речовини. Закриваємо плотно кришечку, нажимаємо, і він считує, видають нам вже готовий результат. Цифри одразу показують. Он является там экспресс-анализом. Все довольно-таки быстро, хорошо, облегчает нам работу. Приміщення обладнане витяжними шафами. Дослідники працюють за спеціальними столами та користуються вагами. Нова лабораторія повністю безпечна для роботи, наголошують металурги. Ми повинні контролювати фосфати, молібдати, содержання железа. І для цього необхідні нові прибори, які були закуплені під даний саме проєкт. Саме від цих досліджень залежить надійність роботи обладнання та якість продукції, кажуть фахівці. От качественного охлаждения оборудования, от подачи води на зону вторичного охлаждения, де непосредственно йде воздушно-водяная смесь, зависить качество сляба. Нагадаємо, сталеливарний комплекс МНЛЗ-4 запустили 2 роки тому. В унікальний проєкт група «Метінвест» вклала 150 мільйонів доларів. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».